селі Гукливе, що поблизу Воловця, знаходиться унікальна споруда 18 століття – церква Святого Духа. Збудована вона з ялиці та виконана у стилі лемківської школи. Саме тут був написаний старовинний документ – Гукливський літопис. Дерев'яна церква 18 століття, 1750-55 років построєна. Вона так тепер зберігалася. Іконостас 1784 року розписував німець і так зберігався дотепер. Тепер йдуть реставраційні роботи. Іконостас у нас розібрали до Львова. Думаємо, що поставимо на місце. Може, повністю де реставрація іконостаса. Наразі у церкві проводиться реставрація. У храмовому інтер'єрі зберігається старовинний бароковий іконостас 1784 року. Іконостас, що простояв у церкві близько 300 років, відновлюють у Львові. Зараз у церкві не проводять богослужіння, вона служить музеєм. Пан Василь розповідає, що раніше тут проводили селищні збори, навчали дітей та дяків. Церкву. І вона греко-католицька, бачите, функцію виконувала дуже різну. Бо якщо подивитися стільці ці... Що стоять, вони не стоять до іконостаса. Церква Святого Духа збереглася до наших часів досить у непоганому стані. Але багато що було втрачено за часів більшовицької влади. Зараз що роботися роблять, ну дуже сильно пропала, коли прийшли комуністи. То все повиносили, попалили. Тепер що, думаю, що зроблять. Реставрація була, 2 роки тому реставрація була, 2 реставрації. Займалися, ну, жителі наші були, 3 чоловіка, а один був з Львова. Окрім того, що храм приголомшує своєю історією та первозданним виглядом, тут можна почути і цікаві історії. При вході в церкву на стіні можна побачити хрест. Тут, за повір'ям, один із перших священиків поховав свою 3-річну доньку. Тут був перший священик, що він мав дівчинку. Дівчинка мала 3 роки і вона померла. Її поховали тут в церкві. Тут її на доробі є і там стоїть її хрест. А її мама похована там, в 807-му похована мама її. А він сам похований в Будапешті. Він виїхав в Будапешті і він в Будапешті похований. Через те, що церква знаходиться на непримітному місці, її часто минають туристи. Хоча вона варта того, аби її побачили все більше туристів та краян. Туристи. Якщо розібратися, слабо приїжджають. Церква віддалена, дороги немає. Церква Святого Духа в Гукливому є національним надбанням, пам'яткою архітектури та належить до спадщини ЮНЕСКО. У селі Гукливий пишаються спорудою. Всіляко намагаються зберегти її первозданний вигляд.